Дорогі друзі, шановні присутні, сьогоднішній день дійсно знаменний для тих із нас, хто приїхали тут зі Львова. Понад півсотні членів нашого товариства, уродженців цього краю. Ну, сталося так, що Залізької волі тут ми не знаходимо. Напевно, я найближчий, бо я з Ляшок, правда? Від Залізької волі, то буду себе вважати, що мені тут найближче. Пане Блошку. Ну, прошу не... Все по порядку. Ну, добре. Ну, то, знаєте, творчість іде. Для мене на цьому цвинтарі сталося, я почну з цього, бо мені вже тут, так мовити, підказують. Сталася надзвичайно приємна несподіванка, на яку я аж ніяк не розраховував. Це вже друга несподіванка. Ця по-своєму гарна. Я так дивлюся, стоїть тут людина, знайоме зовсім обличчя. Я вже взяв книжку з собою, всім показував автобусі. Я розкажу коротко про село Залізька Воля. Залізька Воля, люди і доля. Її автор, уродженець цього села, шановний пан Іван Павлик. А він тут стоїть на цвинтарі. Ось він перед нами. Пане Павлик, я буду голосно говорити, щоб кожне слово добре закарбувалося. Ви не тільки уродженець цього села, не тільки славний син цього села. Ви єдиний поки що літописець цього села, того, його минулого, українського з цього минулого. І що ви змогли, а там десь коло Біжицька, то значно далі, ніж зі Львова, значно. Приїхати сюди, щоб ми тут могли з вами зустрітися, знаєте, літа роблять своє, то зате вам подвійна шана. Це значить, що ця земля, оцей пісочок, ці ліси Залізькі, вони для вас є найдорожчі у світі. І ніякі там хороми коло Біжицька, коло Кеншина, коло Ольштина ніколи не замінять отого рідного, того, що тут є в Залізькій волі. Так що з цього, напевно, я би хотів почати. Власне кажучи, ми сьогодні тут не проводимо відкриття. Це своєрідне спокутування боргу з боку України, не на державному рівні, а на чисто такому громадському рівні, нашою громадою, нашим товариством, за те, що облаштування цього цвинтаря так надовго затягнулося. Бо початок був покладений ще в 1997 році, здається. От, власне кажучи, вашою спільною тут працею. І великими зусиллями, бо все треба було готовити послідовно, сталося так, що село Залізька Воля, а власне кажучи, цвинтар у Залізькій Волі, війшов офіційний українсько-польський протокол, і тут був складений проект, план, як цей цвинтар, це кладовище має бути впорядковано. Це ще було теж не один рік тому. З боку польської держави тоді цією справою займався покійний пан Андрій Пшевознік. Важко це все давалося, кожний крок. Але з доброї волі все ж таки місцева влада і ВІТ, і гмінна влада у Радимно якось дали дозвіл, погодили, власне кажучи, що були всі необхідні документи і складений проект, і за цим проектом почалися роботи. А далі вже 100% я на цьому місці це зазнаю, і я вірю, що там фіксує все камера. А далі Україна не спромоглася на більше. Я маю на увазі українська влада, яка за це відповідає. Почали роботу. Гарно. І в цілому дуже гарно буде тут, повірте. Тут з граніту, це на віки. Доріжки, хрести. Ну, але потім то криза обтяла фінансування. А цього року відбулася зміна влади в Україні, для якої ці цвинтарі є незрозумілими, чужими. От. Треба було скорочувати бюджет, шукати десь там, як шити ці діри.
Ну і вирішили, що найкраще буде нуль, все, що там було, ті скромні цифри. Зеро. І ніякого фінансування, яке передбачалось на цей рік, немає. Ну, є два шляхи розв'язання. Нам судитися, нам, своєю владою, це реальний спосіб. Напевно, може, і єдиний спосіб. Або другий спосіб, ту мізерну суму грошей, яка потрібна, яка, щоб оплатити ці роботи до кінця і їх закінчити. Я вірю, що в українській державі знайти можна. У нас тратяться мільйони, напевно, а може і більші суми. То я думаю, що ті десятки тисяч гривень, які тут ще заборгували цим, що почали роботи в фірмі, будуть знайдені. Я вірю в це. Я думаю, що сьогоднішня наша поїздка, про яку відомо владі, принаймні Львівській обласній, вона теж на це напрямлена. І щоб це стимулювати. Ось така історія. Так що, я думаю, від цього наша шана тим, кого ми приїхали тут вшанувати, всім похованим, померлим у цьому селі, не стає меншою. Ми просто хотіли своєю присутністю задекларувати, ну, що Залізька воля не забута, що принаймні ми на громадському рівні у Львові пам'ятаємо про це. І, ну, стидно, буду говорити прямо. Ми написали листа від нашого об'єднання, який я підписав, на ім'я теперішнього прем'єра України, пана Азарова, де описали ситуацію. І написали, що це не робить честі Україні, коли за кілька десятків тисяч гривень ці роботи в такому стані вже третій рік обірвані. Ну, несподівано, бо я не розраховував, що тут буде скошено, і ці хрести, мені здається, вже так трошки поскладувані. Я хотів, щоб ми так застали, як вони були. Ну, але дякую тим, хто зробив це впорядкування. Бо приїздив тут пан Мица Осип з півночі, і вони були з нами у Львові. Ну, ми на телефонному зв'язку. То ніби ми передбачали, що вже весною ми тут гарно, вони впорядкують. Але якщо це зроблено до сьогоднішнього дня, цього осіннього, то дяка тим, хто до цього тут прилучився. Я думаю, пане Павлик, що ви в доброму здоров'ї, з добрим піднесеним настроєм приїдете. Я вірю, що це повинно бути. Ну, я не скажу в цьому році, бо це було б нереально з мого боку такі речі заявляти. Але в наступному році, я думаю, нашу Україну стати в силі, щоб в Залізькій волі цей проект порядкування цвинтаря був закінчений. Тому готуйтеся добре. Тримайтеся в зилі і, так мовити, і своїх видміни, правда? Я так з пам'яті говорю. Я зовсім не розраховував на зустріч з вами, але знаю з листів. Я рівно ж поможу. Так, а ви поможете, так. От бачите. Так. О. І ми тут зустрінемося обов'язково. Я теж вірю, пане Павлик, що ми тут зустрінемося. А так, ще раз перед усіма присутніми, хочу подякувати вам особисто за цю книжку, бо ці прізвища, які ви подали в ній, вони є в Києві. Ви мені посилали, а я до Києва відправляв. Ми не будемо зараз говорити на тему кожного поіменно, бо це знову робота тривалого часу. Поки відбуватиметься звірка, комусь якесь прізвище не подобається, воно не таке, воно щось не таке. От. Добре, час вилікує і тих людей, і вони усвідомлять, що якщо він був українець, то він так чи інакше хотів незалежної України. А яким способом він це робив? Так, як йому виходило. Один добрим словом, другий молитвою, а третій і силою. От. І кожному від нас, українців, за це належиться шана. Бо вони жертвували своїм життям, яке, власне, і склали. І сьогодні ця Україна є. І ці два синьо-жовті прапори, які ми тут привезли коло тої могили, які теж повинні засвідчити, що тут їх вшановують ті, для якого українська держава, українська незалежність були найдорожчими в житті. Село Залізька Воля – це для львів'ян. Я так вже в автобусі мав нагоду оповісти, навіть фотографії ці розійшлися, так що подивилися. Скажу з моїх дитячих спогадів, ще раз тут перед усіма присутніми. Це той форпост, той такий ідеал українства. Бо повірте,
44-го року з осені, а особливо весна 45-го року, особливо весна, лютий, березень, квітень, ну це були страшні дні. Ну практично, так в моїй пам'яті, не було такого дня, ну то тижня само собою, щоб через ляшки, бо в ляшках була гміна, ну міліція, щоб з Ярослава чи там з Радимно не їхали чи то міліція обивательська, чи військо польське наводити порядок в Залізькій Волі. Пацифікувати, наводити спокій. І їздили, і тому ми знали, що таке Залізька Воля. Перед нами були Лази ще, теж дуже національно свідоме село. Якщо вже в Лазах били там рейки, дзвони, то означало, що якась банда з Радимно вже починає грабувати, вбивати село. Значить, ляшки вже мають бути підстав особливо на готові. Ну, частина та села крайня від Лазів. А в Залізькій Волі закінчувалося завжди. Я ще раз переповім той спомин, який мені мама моя, бо вона прожила 97 років, багато вже речей, живучи в нас у Львові, дивлячись телевізор, ну, ввечері весь час собі любила повторювати. І от її така, очевидно, закарбувалося в неї, в ній. Ото завжди, як вона їхала фірманкою, чи там раз це було, чи кілька, бо тато не міг їхати, бо мужчини взагалі не могли їхати ні через міст Нащан, бо на мості вбили. То їхали жінки. І от маму взяли, так як серед інших жінок з ляшок, щоб везти оцих богатирів, значить, з автоматами, щоб тут наводити порядки. І везли їх возами. Ну, а вже при під'їзді до Залізької Волі починається стрілянина, самооборона. От. Ну і оці, що на возах, там до мами, так, як це належить говорити жінку і поважним воякам, так, така-сяка, значить, прензай! Так. А мама каже, прошу пана, вести собі того бата, якщо так пан боїв, ну вона така за натурою була. От. Я так думаю. От. І нех пан сам спробує. І він каже, замовк. А каже, друга якась там, ну, зараз не скажу з пам'яті хто, хоча забув вже, але то весь час повторювалося. Каже, та не вміла, каже, в лодку вона не вміла по-польську говорити, бо мама себе вважала дуже знаючою. То каже, то її тим батогом по ній. Що вона нібито не хоче швидко їхати і перетинати ту зону, щоб вірватися в село, бо під кулями вона їхала. Так що ми теж маємо за що дякувати. Тлумачила, що до млина їде, якби в разі щось напасти. Ми повтікали, а кобіці сказали, що от, до млина так, їде. Так що така Альбо тут була в ті часи дійсність. Я виконую просто свій громадський обов'язок, свій особисто. Як ляшківчанина, ляшківця обов'язок, бути тут і таким способом віддати належне і Залізькій Волі, і в першу чергу тим героям, тим простим людям навіть, які на цьому цвинтарі, в цих могилах були поховані. Слава Ісусу Христу! Слава!